Все? Можно? Так? Чудово. А, давайте почнемо з інтерактиву. Кому зручніше, якщо я буду спілкуватися англійською? Окей. А, російською? Російською? І українською? Зрозуміло. Ну, добре. Мені здається, що останній раз я говорив українською саме в Тернополі на минулому еліксір-клабі, тому практик в мене було дуже багато, тому будуть русизми. Але так, як так тому і бути. А, мене звуть Олександр Розумій, і я постійно щось розповідаю про еліксир. Сурова правда життя. Навіщо я це роблю, це інше питання, але давайте перейдемо до справи. Окей, клікер не працює. Ну, хрін з ним. І так, моя тема, вона взагалі дивна. Еліксир як мізки для домівки. Давайте так, у кого вдома є хоч якісь електроприлади? Ми печерні люди, не знаємо. Я камінь захочу. Так, так, ну, насправді, навіть ось це є електроприлади. І, хто вгадає, в чому різниця між цими двома вимикачами? Вони різні. Один включає, другий вимикає. Насправді... Майже правильно, як не дивно. Тобто в мене є, наприклад, ще третій. Зараз я його десь знайду. Ну ось, подивіться, знайдіть різницю. Сьогодні буде дуже багато фізичних залізяк. Я цілий чемодан залізячий привіз, тому може бути інтересно, цікаво. А може і ні. Так, там різні малюночки. А навіщо там різні малюночки? Що роблять різні малюночки? Схема підключення. О, схема підключення, так. Куди заходить нуль? Там всередині все інше. Так, там всередині щось інше. Давайте, передавайте далі, не затримуйте чергу. Там всередині еліксир. А насправді в цьому ще немає еліксира, але я до того йду. А в чемодані. Ну, чесно кажучи, залізячку, на якому був еліксир, я вчора спалив. Ну, якби. Але нічого страшного, еліксир все одно буде. Так, тобто, взагалі, ми всі звикли до того, що електрика в наших домівках – це щось нормальне. Добре, наступне питання. У кого вдома є інтернет? У мене вдома є. Тобто, фактично, ми вже звикли ще й до інтернету. Цей розвиток, він постійно відбувається, постійно. І фактично, електрика почала підключатися до домогосподарств та до заводів на початку 19 століття. Інтернет... Взагалі, як назва навіть, він почався у 80-х роках. Тобто різниця по імплементації, по підключенню людей, вона колосальна. Тобто фактично за 10-15 років інтернетифікація, як в контексті програмістів, ну не дивно, так, вона 100%, логічно. І на цьому шляху наступним є все ж таки розумні домівки. І про них я сьогодні і буду розповідати. Це дуже гаряча тема. Всі пам'ятають, що таке IoT. Що таке IoT? Лампочки з Wi-Fi. О! Ось, наприклад. Лампочка з Wi-Fi. Так, тобто Internet of Things. Ну, IoT це можна так. IoT. Де? Але все ж таки, IoT — це Internet of Things.
це про те, що навіть ця мінералка коли-небудь може бути підключеною до інтернету. Це дуже дивно, але в цьому є багато користі. Тобто, наприклад, зараз є нормальним підключати різні там NFC до продуктів харчування для того, щоб дізнатися, в яких умовах вони транспортувалися. А є деякі дивні проекти, коли комп'ютер підключають в рефрижераторі для того, щоб писати графіки, писати дані про те, яка температура в цьому рефрижераторі. А для того, щоб зрозуміти, де воно пішло не так, де воно спортилось. І це дуже корисно. І ми насправді на шляху до цього. Все більше і більше технологій. А план цієї доповіді буде доволі простий. Ми почнемо з історії, потім поговоримо про те, що взагалі є, а потім перейдемо до еліксиру. Взагалі, до чого тут еліксир? Взагалі, о, в мене є нотатки, це дуже зручно. Найдешевші адекватні речі. Тобто, взагалі, технології розумних домівок, вони почалися ще на початку 80-х. Тобто, тоді був перший, найсправді, успішний протокол комунікації X10, який до сьогодні використовується. Але там були швидкості типу десятки байт у секунду. Це дуже повільно. І лейтенсі біля секунди. Тобто, я ось тут лейтенсі немає, все в порядку. А в тому випадку ти такий нажимаєш, і через секунду світло вимкнути. Це не дуже зручно. Це дуже незручно, я б навіть сказав. А фактично, наступне покоління, так сказати, це був KNX. А насправді сьогодні є доволі багато фірм, які ним займаються. Але там є два нюанси. А все залізяче потребує сертифікації, і воно дороге. Ну, наприклад, там контролер, який являється маленьким комп'ютером, може коштувати $2000, просто тому що він сертифікований. Тобто на маленьку квартирку там $10000 для того, щоб воно керувало світлом, легко. Ну, це не дуже практично в наших реаліях. Ну от трошечки. Краще купити ще одну кімнату в квартирі. І десь в той же час, на початку 2000-х, з'явились протоколи Z-Wave та Zigbee. Фактично вони дуже схожі. Основна різниця в тому, що у Z-Wave більший радіус дії. І фактично вони обидва виконують одну і ту саму функцію. Там є різниця в тому, що Zigbee більш відкритий, він більше схожий на TCP/IP, тому воно дуже багато може. Ти можеш його купити, а воно не працює. Але з Z-Wave є сертифікація. Тобто девайси дорожчі, але більша вірогідність того, що воно запрацює. Окей, чудово. І Microsoft зробив прекрасне дослідження в 2011 році. Для смарт-хому основні недоліки. Дорого, inflexible, poor manageability, а security так взагалі все поганенько. Ну, security з тих пір стало все ще гірше, але дешевше. Тобто, вже щось. В 2010 році вже почали приходити на цей ринок більш софтварні компанії, наприклад, Nest. Мабуть, хтось чув. Ну, коротше кажучи, це був розумний термостат. Ну, термостат з машин лернінгом в 2010 році. Поперед всіх трендів на практиці. А потім їх купив Google. І через деякий час, в 2016-му, навіть Apple підтягнулася і зробила свій HomeKit.
А насправді є люди, які люблять JavaScript писати, чи це бажаєте? Писати чи не бажаєте? Дебажити ще писати, а потім дебажити. Ну так, але дебажити зазвичай чужий. То вам може дуже сподобатися користуватися HomeKit, тому що єдиний нормальний брідж для інтеграції з HomeKit написаний на JS. Тобто це насправді частина, дуже популярна. Там тисячі лайків та фоловерів на гітхабі, але воно на JS. Я не розумію. Але реальність в тому, що це одна з основних можливостей інтегрувати з HomeKit, тобто з сепнівськими девайсами нативно, щось інше. І реалії на даний момент ось такі. Тобто це не дуже дешево. Тобто це насправді на даний момент ще є трошки проблема. Тобто одна лампочка від Xiaomi, вона там коштує 20 баксів. А Philips більше тисячі. Але насправді там Philips, наприклад, Philips, котрий отут стоїть, я купив на німецькому Амазоні там за 10 чи щось таке. Тобто варіанти завжди є, але це не тисячі доларів за кожну лампочку. І насправді навіть у цьому доволі великому приміщенні є скільки? Там 1 2 3 4 5 6 7 лампочок. Ні, гірлянди давайте не рахувати. Тобто воно не так, щоб зовсім дешево, тому що, наприклад, ці вимикачі там коштують по 40-50 гривень зазвичай. Ну, різниця в вартості, звичайно, є. Доволі велика. Але все ж таки це вже більш-менш. Що це сеньор, програміст. Я не міг не додати цей слайд, тому що він чудово ілюструє ситуацію з домівками. Тобто, приходить якийсь Apple і такий: а давайте ми зараз зробимо свій стандарт, який ні з чим не буде сумісний. Ну, тобто, на практиці зараз HomeKit ні з чим особливо і не сумісний. Треба будувати якісь бріджі чи щось таке. Дуже класний приклад – це українські розробники, які розробляють хардвери. Тобто вони молодці. Я знімаю шляпу, тобто зробити там 20-30 девайсів з хардвери, потім ще софтвери, потім ще це інтегрувати, продати. Тобто ось ця штука, я не знаю, в Києві є така реклама, я не знаю, чи є в Тернополі, чи немає. Є забудовник Укрбуд, який займається тим, що рекламує: у нас разом з квартирою йде розумний дім, купуйте у нас. Здогадайтеся, в чому проблема? От з попереднього слайду. Саме так. В них є iOS Application, Android Application і все. А чим їм їх вимикати? Тобто, насправді, більшу частину цього залізяча я купив за рік тому, і я стикнувся з проблемою, що я купив багато залізяча, в мене лампочок, вимикачів, там, все добре, але немає вимикачів. Тобто, вимикач виглядає ось так, наприклад, у Philips. Просто таке. Він ще й коштує 60 доларів, до речі. Ну, коштував. Що плати ганяти, коли дивить мене вимикає. Так, спробуй його нажати. Може, сенсорний. Ні, тут бачиш, я 2, 3, 4, це ж якби розумно. Розумна людина, ось. Увімкни, будь ласка, світло. В якій зоні кімнати? Оооо. Перший? Тут нема першої, тут друга, третя, четверта. Зроби щось. І заднє. Можна кіосик використовувати PlayStation. Я поняв. Ну, я зрозуміло. Це дуже гарний інженер. Ця штука не потребує батарейок. Але її треба дуже сильно нажимати. От нажми на центр.
не економіка іншого. О, дитина здогадалася, а в мене довго не виходило. Ну, тобто, смотри, я такий от, тримаю. О, воно. Що це за? Єресь. Треба було вже 120 брати. Ну. Потім, наприклад, є компанія Ajax українська, яка, в якої фактично теж розумний тім, хоча він більше позиціонується як централізація. Окей, ми всі iOS application, Android application і веб-версія. Камон. Камон. Вони позиціонують себе як сигналізація. В них є підтримка протоколу, з якою працює Державна служба охорони. І ну, вони себе позиціонують як сигналізація. Так, як сигналізація. Але фактично в них дуже багато девайсів, які теж, ну, фактично у них. Тобто позиціонування трохи інше. Я не кажу. Тобто хлопці молодці. Але є нюанс. Немає більше. Немає ніяких апішок. А це приводить до доволі дивних ситуацій. Наприклад, був хаб Revolve. В 11-му року був реліз, така собі залізячка за $300. Інтегрувалося з багато чим, дуже кльово, все таке. Потім їх купив Google. І тут є маленький нюанс. Цей Revolve був дуже зав'язаний на клауд. І вони взяли і вимкнули сервера. Все. Ну, залізяча не працює. Тобто зовсім не працює. Тобто, ти як користувач, ти купив залізячку, заплатив там $300, а потім через декілька місяців її брикнули. Все це кирпіч. Їм не можна більше користуватися. Це як про пропрієтарність. Тобто, фактично, після деякого хайпу Google почав повертати гроші усім, хто це купив. Але в цьому є нюанс, дуже великий нюанс. Насправді зараз все стає трошечки кращим, тобто все більше і більше інтеграції з'являється, але це виглядить, типу, у Logitech є свій там маленький хаб, в них є кнопочка, поп називається. І вони самотужки додають інтеграцію до того. Ми там додали 3 і все, молодці. Там Philips додав 10. Зовсім молодці. Xiaomi, ну, вони зробили IP. Окей, все. Але це були негаразди. А тепер, до чого тут еліксир? Давайте, раз у нас інтерактив, розповідайте мені, навіщо тут еліксир. Еліксирів стандартний еліксир, як з блюду. Так, не еліксир все краще. Менше лайтнес. Менше лайтнес. Логічно. Логічно. Ну так, у нас багато апішок. Так, ще йди. Головне, щоб не JavaScript. О! Він є нарбетий систем. Є. І це погано. Мерс. О! О, це те слово, якого я чекав. Нервс. У нас є нервс. А що у нас в наступному слайді? А, в наступному слайді ось ще одна відповідь. Ну, тому що можемо. Ну, тобто ось. Ну, просто цю картинку було б дуже, ну, таке включати. А ось так ось було б навіть краще. Інсепшн. О! В следующем докладі буде твоя картинка на фоні того слайду. А ти по твоєму навіщо мене тільки ще пофоткало. Ось. Тобто, почнемо з такого. Як не дивно, на Elixir є доволі багато інтеграцій до смарт-бульбів. Ну що, всі ж знають, що на лайф-кодінгу нічого ніколи не йде не так. Правильно? Тобто, давайте зробимо лайф-кодінг. Де цей курсор? О, курсор. Зараз должен начать з того, що ти установиш нот модуль. Кого установлю? NPM install. О. Насправді я навіть підготувався.
не як завжди, а краще. Давайте дивитись. У мене тут є. Так. Як його зробити на фулскрін? Current world problems. Екран занадто великий, щоб бачити, що на іншому його боці. Виключай мільйон, як ти вбиваєш. Окей, тобто в нас є мікс-консолька. Ну, консолька, EX. Можна більше шрифт? Давайте більше шрифт. А я не знаю, що мені треба. Окей, тобто в нас є ось це, і в мене десь є навіть шпаргалка. Тобто, спочатку, як то дивно, нам треба стартанути клієнта. Leafx client start. Щось відбулося. Наскільки я пам'ятаю, в даному інструменті просто debug output виводить все, що йому приходить. Тепер давайте дізнаємося, який у цього девайса ID. Тобто, коли ми йому кажемо leafx client devices, ох, як спамить. Тобто, leafx client devices — це фактично ті девайси, які він сам знайшов. Трошки про цю конфігурацію. Он там є Wi-Fi роутер, до котрого підключено тут все інше. Тобто, я взагалі на окремій Wi-Fi мережі навіть. І в даному випадку leafx еліксіровий просто зробив broadcast і таким чином отримав список лайтбульбів, які в нього є в цій мережі. Тобто в даному випадку, тут є тільки один лайтбульб. І тому ми будемо просто казати, що він перший. Тому що він реально перший, більше немає. Тобто нам треба отримати ID-шку, давайте отримаємо ID-шку. Тобто ось така ось штука, вона використовується для ідентифікації. Це доволі просто, насправді. І давайте спробуємо зробити його, наприклад, зелененьким. І, як ви здогадались, нічого не вийшло. Ну, давайте спробуємо. Тут же ж завжди є інший варіант. Воно працює насправді. Добре, тобто щось сталося. Що це за апка? Це офіційний додаток самого Leafx-а. Окей, тобто цей приклад не працює. Давайте повернемося до наступного. Странно. Окей. А чого він не перемикається? От дивно, дивайся на. Окей, тобто leafx, він вчора працював і сьогодні вранці працював, але ну, це ж лайфкодінг, тут повинно так все відбуватися. Ну, можна спробувати. Не вдалося під'єднатися. Спинив. Просто перемагати. Так, так.
знаю. Окей. Я здається навіть на правильній моїй мережі. Не вдалося під'єднатися. Я не думав, що все настільки піде не так. Як ти через... Ти ж в одній сіті должен знаходитися. А я не знаю, як це сработало в прошлый раз. Это Apple-ская магия, она работает. Работала. Окей. Ну, добре. Поки що буду без презентації. Тобто з Ліфексом все повинно працювати. З Філіпсом все повинно працювати краще. В теорії. А можна мені ще один десктоп? У мене є ще один лаптоп. А ти не підключився до Рубі. Чи підключився? Я вийшла, я ще більше не знаю. Тобто... У випадку іншої бібліотеки все повинно працювати краще. Давайте спробуємо це. Воно запрацювало. Як не дивно. Тобто, ну, як мінімум, одна з двох бібліотек на даний момент спрацювала з першого разу. Як не дивно. Більш того, ну, так як це повноцінний еліксір, то ми можемо робити дивні речі. Ну, я, наприклад, давайте напишемо щось азбукою Морзе. Що би ви хотіли написати? Сос, окей. Тобто, ну, це повноцінний еліксір, в якому можна як завгодно користуватися чим завгодно. І насправді в цьому сила інерса в тому числі, що... Що Nerves насправді це повноцінний еліксір додаток з усіма плюсами та мінусами та додатковими та декількома додатковими ще мінусами. Давайте я зараз відкрию презентацію і продовжимо далі. Так. Тут ми були, тут ми були, і... Це теж було. Так. Так. Цю бібліотеку ми також тільки що використовували. Або вона нас. Або вона нас. Давайте я не буду називати її ім'я, але якби... Це ось клієнт для... Лампочок Філіпс. До лампочок Філіпс. Он назва є. Тобто, ось у Філіпса насправді є ось така торговельна марка, під якою вони продають такі лампочки. А, як не дивно, працюють вони навпаки дуже добре. Ну і з ними. І цього самого, ні, не треба. Ну, воно добре працює, а не як завжди. Окей. Окей, тобто, Nerves. Що ви знаєте про Nerves, люди?
Тепер запрацювала магія. Embedded Elixir. Так. Що ти знаєш про Next? Окей, тобто, що таке Nerfs? Це Embedded Elixir. Фактично, що воно таке? Це набір інструментів, на якому, який робить доволі просту штуку, а саме створюється спеціально підготована Elixir Mix Application. Тобто там є декілька бібліотек, наприклад, Nerfs Runtime, Nerfs Network. Ну, Nerfs Network, він робить доволі дивні речі. Тобто ти в Elixir конфігурації вказуєш, що йому робити, і він конфігурує систему під еліксірний конфіг. Тобто фактично... А, я можу навіть показати приклад. Але вже не на своєму ноуті. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Наприклад, можна сказати S0 DHCP. І після цього при стартапі, при запуску девайса, він скаже Linux, що гей, тут DHCP. Тобто ось приклад, наприклад, Wi-Fi. Просто в еліксірному конфізі SSID, PSK, Key Management, і вуаля, у нас є своя Wi-Fi мережа. Чи навпаки, S0 DHCP. Тобто фактично ось це примітивна конфігурація для чого-то типу Wi-Fi роутера. Тому що ми стартуємо свою VLAN Zero мережу, а нові Raspberry Pi, вони вже з Wi-Fi йдуть в самому. А провідний коннект, він просто йде по DHCP. Доволі потужна штука, тобто можна робити дуже багато речей. Ну ось, наприклад, там сканінг Wi-Fi мереж, там IPv4, IPv6, name сервери. Тобто фактично цей інструмент дозволяє сконфігурувати девайс. Тобто в нас є Elixir додаток, котрий компілюється, після чого для окремого девайса скачується з гітхаба зліпок. Цей аплікейшн кидається в той зліпок і воно завантажується на SD-карту. Ну, фактично це майже завжди SD-карта. В залишку що ми маємо? Мініатюрний Linux, на якому запущен тільки один Elixir процес. І вся система read-only, вона перезаписується кожного разу, коли оновлюється фірмвер. Все доволі просто, насправді. Список залізяк, котрі воно підтримує, доволі невеличкий. Це всі Raspberry Pi, котрих вже, мабуть, чи 5, чи 7 штук різних. Як мінімум, в них є звичайний, 0, 2 та 3. Як мінімум 4. Та їх модифікації. BeagleBone і мікроконтролер Lego, котрий я не знаю, чому в цьому списку, чому вони його підтримують, але ось те, що є. Ви розповісте, що можна все перебути, бо наскільки воно для кінцевого використовувача корисно мати Raspberry Pi. Приходиш додому, включи мені через консоль, включи мені лампочку в третій кімнаті, в другій зоні. Як керувати? Через консоль. Через консоль? До цього я зараз дійду. Але цей список, він не повний, тому що для будь-якого іншого хардвера можна просто зібрати свій образ системи, в котрому
фактично повинні бути просто драйвери, там ще деякі нюанси, зібрати root.fs. І після чого можна фактично підтримується будь-яке залізо, if you are brave enough. Але, наприклад, на сервері це було б дивно, хоча дуже цікаво. Наприклад, є люди, які намагались запустити NERV на докері, щоб запустити його в клауді. Не знаю навіщо, але є. Тобто, про нетворкінг ми поговорили, все дуже добре. Ще один нюанс, що так як девайс має нетворк, то можна оновлювати по мережі. Я цього зараз не покажу, тому що в мене немає на чому показати, але воно працює фактично. В конфігурації аплікейшена вказується SSH-ключ, котрому треба дати дозвіл на підключення цього девайса. І на стороні комп'ютера, який оновлює, треба просто сказати IP-шник, і воно само все зробить. І коли проходить це оновлення, воно відразу тушить на карту пам'яті, після чого перезавантажує девайс. Як не дивно, працює без проблем. Можна зробити EXW SSH. Знову ж таки, SSH-ключ і SSH-ний девайс, повний EX з усіма нюансами. Плюс EX завжди показує, завжди є на цьому HDMI, який в ньому є. Плюс тут є дебаг. UART, мені здається, можливість підключити UART для того, щоб їм дебажити прямо напряму. Але намагаючись це вчора зробити, я його і спалив. Тобто не дуже. Є окрема бібліотека NervLeds, котра дозволяє керувати LED-ами. Наприклад, на Raspberry Pi він є один. Їм можна керувати. Так, да, це така блін-дискотека. З файловою системою, як я вже казав, там все рідонки. Для того, щоб... Тому що. Але є фактично одна папка root, котра зберігається між оновленнями фірмуари. Тобто, фактично, можна туди складати дані. Тобто, деякі люди, наприклад, роблять key value storage, котрий пересиститься просто туди, і там всі дані девайси зберігаються. Який розмір? Все, storage максимально? Ну, яку SD-карту? Ага. Зрозумію. Ну, чи можеш там флешку чи HDD підключити, то ж, як би, ну, 4 повноцінних USB-порти. І з цього випливає інший мінус, що, наприклад, Postgres запустити теоретично можна, але так, і дуже складно. Тобто, фактично, треба зібрати свою систему, в якій буде Postgres, який буде в цей root все складати. Ну, коротше, складно. А SQLite в Elixir з ним дуже погано. Воно не вміє. Ну, інтеграції з Ecto фактично на даний момент немає. Ідея для опенсорсу, до речі. Доволі складна ідея для опенсорсу, але все ж таки. Але фактично робота з файловою системою — це є єдиний нюанс при роботі з NervSoft. У всьому іншому — це повноцінний еліксир, який запущений на Linux-овій машині. Тобто, окей, тут є тільки одна папка, в котру можна писати. І в мене є доволі багато досвіду на записування записів загрузочних носителей. Я не знаю, як це сказати українською, вибачте. Завантажених носіїв. Так. І зазвичай в 60% випадків воно не працює. Тобто ти його потім пробуєш, воно не працює. І треба пробувати щось інше. А зараз там такого немає, він навіть сам знаходить кардрідер і сам промптить
А це та карта, на яку ти зараз хочеш написати? Тобто, спочатку, коли я почитав про це в додаток, мабуть, мені потрібно буде ставити нову систему на Mac. Але цього не відбулося, таке враження, що люди, які це роблять, вони цим хоча б користуються. Окей, GPO. А тепер перейдемо до питання, яке було. Як цим щастям керувати? Це буде Raspberry Pi виключати. Виключати. Так, так. Я ось, я... От якраз для цього в мене були вимикачі, але, на жаль, мені потрібен новий Raspberry Pi. А тому, я не пишу, в мене не вийшло. Хоча, фактично, можна користуватися будь-якими датчиками. Тобто на Raspberry Pi є повноцінних... Дуже багато мені лінки считати, але виводів. Десь половина з них, вона якраз GPIO, General Purpose Input Output. Тобто можна переключити їх як в режим зчитування, так і в режим запису. Тобто, чисто теоретично, можна підключити звичайний вимикач до одного піну, до другого, на одному піні сказати, що ти 5 вольт, а другому піну сказати, ти слухаєш. І тоді, коли вимикач буде вимкнений, чи вимкнений, на Raspberry Pi автоматично з'явиться цей івент, і тоді вже далі з ним можна працювати. Тому що, ну, насправді, ось в цьому... В чому... Просто вимкнути? До того, до того. 220 просто. Ага, 220? Ні-ні-ні, 220 дуже больно б'ється, не робіть цього. 220, береш самий простенький релей, вся ця штука зроблена, в тебе є тут провід 220, і сюди ти подаєш 5 вольт, тоді він включений, не подаєш 5 вольт, тоді він тобто, щоб зробити... Саме так. Smart Home, ми повинні мати таку дошку велику з включателем. Ні. Чи є хардвер, який би підтримував вдома Enterprise, я вам скажу? Для клієнтів. А просто у чому в даному случаї нюанс? У мене вже дуже російсько-українська виходить, вибачайте. Що для керування, наприклад, освітленням треба два елементи. Перший, треба отримати івент от про те, що ага, хтось нажав на кнопку. А другий, вимкнути чи вимкнути само світло. І якраз, як правильно сказав мій колега по бороді, але в мене не така крута, вибачай. То потрібен релей. Тобто релеї є різні, є там 5-вольтові, 3-вольтові. І фактично можна підключити релеї, і коли на один із пінів Raspberry Pi буде подано сигнал, то можна, то... автоматично замикається чи розмикається контакт, який саме зробить світло. Тобто, фактично, не треба робити ось таку дошку, не зрозуміло чого. Достатньо буде одного релея, там, наприклад, є релеї на 16 та 12 контактів. Тобто, одна ось така невеличка релейна штука, і вимикачі підключені до якогось девайсу типу. Ну, якщо в нас вже є вимикачі, то це вже не смартфон. Якраз навпаки. Ідея смартфону у тому, що є вимикач, але вимикач це доволі проста аналогова штука. І насправді велика проблема при встановленні смартфону в тому, що коли вимикач вимкнений, ти не можеш увімкнути Wi-Fi ту лампочку. Тому що у неї немає ніякого живлення. Тобто інша концепція в тому, щоб були вимикачі, які підключені до чогось розумного, і так чи інакше керувати освітленням чи чимось ще. Тобто насправді тут не важливо, чим саме керувати, тому що у будь-якому разі вся електрика це про увімкнути чи вимкнути. Там, якщо дуже спростити, і все таке. Техніка, наука, контакт. Так. Є два види проблем, що... Контакт есть, когда его не должно быть, и контакта нет, когда он должен быть. Вот. Всего лишь две проблемы. Те, как...
це ще коли тебе б'є струна. Це так дуже неприємно. Тобто, фактично, Raspberry Pi предоставляє повну функціональність для створення свого embedded hardware. Тобто, так, в деяких випадках треба буде докупити якесь залізяче для того, щоб ним працювати, тому що просто Raspberry Pi, просто NERVS, в ньому тільки доволі низькорівневі штуки, типу тих же GPIO. Але на ринку є дуже багато елементів, котрих ти набираєш, робиш них схему, і виходять дуже цікаві речі. Там, наприклад, екранчик LED-івський якийсь невеличкий, чи датчик розстояння, я не пам'ятаю, чи датчик відстані. Таких елементів зараз сотні, і вони є будь-які фактично. І можна зібрати дуже цікаві речі. І це насправді дуже зламаний слайд. Тобто, ось так виглядає цей самий фінал. Тобто, я не знаю, що курили створювачі цієї оригінальної схеми, тому що де тут указка. Ну, наприклад, 13, 19, 26 знаходяться поруч. Тому що чому би ні? Тобто, BCM — це взагалі оригінальне від розробників Raspberry Pi. Там, наприклад. Мені ще дуже подобається 25, потім 8, 7, 1. Щоб не перепутати. Саме так. Припослідовується, можна перепутати. Так, якщо перепутаєш, немає в тебе більше цього залізячі. Тобто, про те, що тобто, основний нюанс при розробці NERVS, як я вже казав, що так як образ системи вже є і використовується вже існуючий, то складно запускати ще якісь сервіси. Ну, можна, але це доволі складно і нікому не потрібно. У нас же є OTP. І є декілька однакових слайдів і приклади проєктів. Їх тут в мене всього два, але вони дуже класні. Тобто, в даному випадку людина побудувала з нуля у виді туторіала, тобто там стаття, здається, з 5 чи 6 частин про те, як побудувати будильник за допомогою світильника. Тому що чому би ні. А ще один спеціаліст побудував з зламаного зчитувача баркодів штуку, яка додає йому в тудоліст айтеми для купівлі. Там щось закінчилося, ти його пробив і виконав. Окремо матерку. Я цього мечтаю прямо. Ну, воно зчитує код, після чого він йде на сервіс, який дає мапінг з цих кодів на назву товару, після чого ця назва товара відправляється за допомогою запита в API вендерліста в сам вендерліст людини. Можна сюди на Amazon? Так, на Amazon прочитати зображення відправити. Заказ зробити приватно. Тобто, насправді можливості лімітовані тільки часом та уявою. Ось, гарне слово в даному випадку. Я фокусую увагу саме на цих двох, тому що вони написані у виді степ-бай-степ туторіалів, лонгрідів, але у цьому випадку дуже хардкорно, тому що оце все, це ще й на 3D-принтері напечатаний корпус, в якому все залізо складене. Ось, якось так. Ці проекти на Elixir. Звичайно, там тільки Elixir та NERVS. 3D-принтер так. Гарна ідея, треба написати 3D-принтер софт на Elixir. Окей, тобто на це питання ви вже відповіли.
Що думаєте? Це хоч якось корисно? Для розробників можливо бути корисно. Тому що посланети, наприклад, включання телевізору. Але для пересічного людей. Ні, в мене база суто. Так, місячна людина платить $60 і купляє виключатель. За кожний вимикач. Все одно, але потім одна iOS аплікуха, яка це все включає. Якщо не хочеш платити $60, купляєш $130 Raspberry Pi. Палочки. Ну, два купляєш, один з паличок. Там є підтримка ZKE за Я бачив бібліотеку, котра імплементує роботу з, як мінімум, Zwave. Фактично, Zwave — це Zigbee, та Zigbee — це треба купити невеликий USB-донгл. Ну, от мене цікаво, чи є підтримка в Ericsson? Насправді тут дуже така ось грань. Фактично, NERVS, він доволі невеличкий функціонал предоставляє. NERVS дає в основному бернінг на SD-карту, та и окружение, и системное окружение. Это вот все то основное, что предоставляет NERVS. Получается, мне дают только то, что на образ Linux стали Erlang и Elixir. Забирают весь package management систему Linux. Насправді вони спрощують дуже буттрекер, і від них є офіційних доволі багато бібліотек. Наприклад, бібліотека Elixir по роботі з GPIO, фактично вона буде використовуватися тільки в NERVS. Ну, камон. Я сумніваюся, що буду там брати свій ноутбук і в ньому десь шукати і GPIO порти. Ну. Так, там навіть USB немає. Тобто, так, Z-Wave можна підтримати. Можна підключати зовнішній хардвар, фактично любий. Тут же звичайний USB. А якщо порівняти, от Raspberry Pi оригінально ставився, тобто всі бібліотеки зараз більшість на Python, тому що Python це була якби перша їхня офіційний UI, офіційний бандл, там Python має доступ до всіх цих GPU. І це інше, якщо порівняти от support Python на Python, коли в тебе є Debian, коли ти можеш в тесті Debian, хочеш поставити ще один пакет, ти можеш там поставити там, що хочеш. Якщо порівняти з тим, що ти ставиш Elixir, ти забираєш типу весь flexibility Linux, просто ти мусиш мати все NERVS, це якусь там штука нестандартна, ти починаєш писати до фіга коду, який типу, вже є написаний на Python. Гарний концерн, але тут дуже велика різниця в підходах. Якщо в Python, це фактично Linux-машина. Тобто це повноцінний Linux-дистрибутив з усіма плюсами та мінусами. Він нічим не відрізняється від, не знаю, якогось тавера, який можна знайти в магазині. Але просто він менший і дешевший. То в даному випадку це набагато більше embedded розбуровка. Тобто воспроизводимость билда NERVS, она стопроцентная. Она вот всегда стопроцентная. То есть ты просто делаешь, тобто ты робишь mix firmware burn, и в тебе є SD-карта, на котрій є цілком твій додаток. А в випадку з стандартним Linux, ти там apt-get то-то-то-то-то, enter, ага, скачалося. Так, в get вот это вот, apt минусы вот это вот, бац, чогось знову не вистачає. І знову. Тобто... Небольшой комментарий будет. Образы, которые записываются на вот этим вот нерксом, они супер маленькие, там нету полноценного дистрибутива никакого. Там есть только Linux, который там несколько мегабайт. И есть OTP релиз, очень маленький. Поэтому там образ 28 мегабайт занимается больше. Там как бы пакетами на Python сильно не разводишься. Там, просто, ну, это сложно просто засунуть. SD-карту зараз не мегабайт, мне кажется. Нет, естественно. Так, але
це про. Це різні підходи дуже. Полноценный Linux и embedded разработка. Да, то есть это не совсем прям вот супер embedded embedded. Тут нет микроконтроллеров C++ и секфолтов, потому что у нас как бы эликсира нормальные ошибки хотя бы. Ну вот в этом разница. Еще? Еще пытание. Так, локально. Кнопка без сальзаки. Можно как-то его подастить. Ну, наприклад, бачив отой EXShell. Отой EXShell був запущений на моїй машині локально, не дивлячись на те, що це NerdProject. Вона читає з локальної мережі. Що саме? Що саме? Що саме? Що саме? Так, воно там, там дуже розумне. Наприклад, Firmware Burner, він... Я цим не користувався, але він вміє сканувати на наявність нерфси і потім це те, що це те, що тобі потрібно, ні? Чи цей? Тобто навіть якщо там не декілька девайсів, воно розроблене для того, щоб хендлити ці випадки. Воно дуже розумне і люди справді вклали багато зусиль в те, щоб воно працювало. Я думав, що буде все набагато гірше, а насправді. Всі проблеми були або з цим, або з чимось хардварним, скажімо так. Він локально запускає якусь виплату вже з цим іміджем підбирати. Це ж звичайний еліксір. Це просто звичайний еліксір проект. Зараз я можу навіть показати. А, ну ось, наприклад, ось тут. Той код бібліотеки працює з філіпсовськими лампами. Тобто, наприклад, Turnon, Turnoff. І воно ще не завантажилось. Тобто, ми отримуємо аккаунт, після чого робимо все, що заманеться. Ну, а ось був дивний код для того, щоб зробити Морзе. Тобто, як воно працює? Є MixEXS. Ось є депси, в яких є базовий комплект плюс depstarget. А depstarget host пустий, а depstarget Raspberry Pi, наприклад, воно потребує nerf system Pi. Так, тобто це виглядає якось ось так, наприклад. Ну ось. Тобто mix-depth-get для того, щоб отримати все для конкретно цього environment, для цього хардвару. Після чого mix-firmware ми робимо firmware, після чого mix-firmware burn, який сам знаходить, де у нас SD-карти. Він просто записує. Він просто записує, ну... Так, в мене, на жаль, немає зараз Threadreader, але він просто записує. Він промптить, питає, чи це то, після чого, ну, в даному конкретному випадку він потребує ідентифікації через Touch ID для того, щоб дати йому права. Тобто це просто нескладно і користуйтеся нерфсом. Це дуже круто. Ще питання? Ну, дякую.